Рух будь-якого транспорту на окупованій території через Луганщину заборонено. Виняток – велосипедисти, пішоходи та міжнародні гуманітарні організації. Відповідне розпорядження підписав голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Воно набуває чинності з моменту опублікування в засобах масової інформації і діятиме до законодавчого врегулювання Верховною Радою та Кабміном питання про переміщення вантажів на окупованій території. Таке рішення очільники області пояснюють тим, що раніше прийняте розпорядження про заборону руху вантажівок і мікроавтобусів не виконувалося, а мікроавтобуси завозили на окуповані території незаконні вантажі, в тому числі і алкоголь. Виняток зроблено для пішоходів, велосипедистів і для автотранспорту міжнародних гуманітарних організацій. Ті люди, яким конче необхідно, вони можуть виїхати з окупованих територій через Донецьку область, де такої заборони немає.